обігом готівки. Тому це дійсно фіскальна функція, і РРО сьогодні не коштує 6 тисяч гривень, це 3,5 тисячі гривень, і наразі ми ведемо переговори про те, щоб завозити більш дешеві касові апарати. Це взагалі такі маленькі пристрої, як калькулятор, яким дуже легко і швидко користуватися, дуже маленькі. Далі, ви говорите про те, що інтернет сьогодні недостатнє покриття. 98% платників податків подають на сьогоднішній день звітність в електронному форматі. Ми ще рік і два тому говорили про те, що треба піти від паперової звітності, і ми до того прагнули. І зараз я повинна сказати, що ми мусимо консолідувати зусилля. Навіщо нам цей радянщина, де, коли носили звіти, податкової черги стояли. Ми повинні дбати про те, щоб якомога більше було онлайн-сервісів, особливо для малого бізнесу, щоб вони могли завітати до центру обслуговування платників податків, отримати якісний сервіс, консультацію, як їм розвивати бізнес. І я хочу сказати, що на цьому ми повинні фокусувати свою увагу. Тобто 98% покриття інтернету сьогодні вже і 3G починає працювати, я думаю, що з цим проблем не буде. Далі, ви говорите про те, що споживчі кошти змінюються, що ковбаси дуже дорогі. Скажіть, будь ласка, яким чином це впливає на РРО? Якщо людина не може сьогодні купити ковбасу, то навіть якщо буде РРО, вона її не зможе купити. Це не до чого. Тому що ми мусимо визнавати, що на сьогоднішній день імпортні продукти, вони дуже дорогі стали, тому що дійсно девальвація гривні. Але це шикарна можливість для того, щоб підтримати нашого національного виробника. І я тут хочу сказати, що національні виробники повинні дбати про те, щоб вартість і для кінцевого споживача була такою, щоб він зміг її заплатити. Щодо спрощеної системи оподаткування, дійсно, вона повинна бути і залишитися для тих, хто потребує цього, для дрібних підприємств, які надають свою послугу, вирощують свою продукцію, продають їх на ринках. І тому ми тут якраз єдині з позицією суспільства, що спрощена система оподаткування повинна залишитися і підтримувати дрібний мікробізнес. Наразі щодо корупції. От дуже багато підприємців говорять про те, що буде тиск певний. От скажіть, я хочу вам навести просто цифри. У нас на сьогоднішній день в структурі Державної фіскальної служби всього 240 інспекторів, які по всій Україні займаються перевірками касової дисципліни. Скажіть, будь ласка, фізично вони встигнуть перевірити всіх підприємців і великі компанії, які займаються, які на сьогоднішній день використовують РРО? Звичайно, ні. І тому я сьогодні говорила про те зранку, що ми і надалі будемо фокусувати свою увагу на тих платниках податків, які сьогодні сплачують ці податки для бюджету. Тому що ми повинні дбати про надання з боку Державної фіскальної служби якісного та професійного сервісу саме для тих, хто сплачує податки. І це буде певною мотивацією для середнього, для малого бізнесу також сплачувати податки і отримувати ці професійні сервіси. Тому в нас немає на меті перевіряти малий і мікробізнес. Більш того, ми зараз говоримо про те, що ми готові переглянути штрафні санкції за неправильне або невикористання РРО з тим, щоб задовольнити ті очікування, які сьогодні від нас вимагає суспільство. І от ще декілька тез. Великі мережі, ви кажете, що це для вас конкуренти. Я би хотіла, щоб вони стали для вас партнерами. Я впевнена, що коли ви будете вибудовувати партнерські відносини з великим бізнесом, з великими мережами, то вони знайдуть можливість передати вам в оренду цей касовий апарат, якщо для вас сьогодні це дорого дуже. Але спочатку треба вибудовувати партнерські відносини, а не конкурентні відносини. Тоді люди до вас відкриються і будуть готові з вами співпрацювати і надавати вам всіляку допомогу. До речі, на сьогоднішній день компанія «Фокстрот» і компанія «Новос» вже запропонували безкоштовне навчання для підприємців. Красиві слова, касовими апаратами, щоб навчитися, як правильно треба користуватися касовим апаратом, які є акценти, на які треба звернути увагу. Вони готові ділитися з вами пам'ятками, надавати будь-яку інформацію. І сьогодні на сайті Міністерства фінансів, а також на сайті Державної фіскальної служби буде анонс щодо координаторів цих груп і всі підприємці, які хочуть долучитися до безкоштовного навчання. Як то кажуть, welcome, ми готові працювати, ми готові розробляти інші програми. І, до речі, цей великий бізнес, про який ви говорите, що це ваші конкуренти, він стає для вас партнером. Він готовий навчати безкоштовно на базі своїх класів. Ну і нарешті останнє.
Декілька тижнів тому ви проводили в'їзд. Прийшла захищати бізнес великий, а не малий. Комітету Верховної Ради. Я особисто вийшла до людей, щоб надати відповіді на їх питання. Я майже годину розмовляла з людьми і надавала свої особисті візитні картки з прямим мобільним телефоном. З проханням, будь ласка, надішліть ваші питання. Ми готові організувати для вас круглий стіл, провести навчання, надати відповідь на будь-які ваші запитання. І я хочу, на жаль, констатувати, що на сьогоднішній день жодна людина мені не зателефонувала, питання не поставила, тому такі політичні речі, як пікети, я розумію не як потребу отримати, побудувати діалог з владою, а як політичний якийсь виклик, і я не розумію, до чого він призведе. Тому я запрошую вас до діалогу. Я хочу ще раз підкреслити, що уряд налаштований на побудову якісного діалогу з професійною спільнотою, незалежно від того, чи це великий бізнес, чи це малий або дрібний бізнес. Ми готові враховувати пропозиції, ми готові дослухатися до вас. І на сьогоднішній день ми робимо все разом Міністерство фінансів, Державна фіскальна служба, профільний комітет Верховної Ради з тим, щоб полегшити для вас умови використання касових апаратів, здешевити їх вартість, налагодити по всій Україні інтернет-зв'язок і спростити взагалі той час, який ви витрачаєте на ведення звітності і так далі. Щиро дякую вам за увагу, дуже дякую, що ви про це говорите. Насправді, це дійсно от така чудова можливість, коли ми можемо бути разом. Я людей цих знаю, особливо вас, хочу потиснути вам руку. Будь ласка, не шукайте в мене ворога, не шукайте в уряді ворога. Ми є партнерами і давайте вибудовувати партнерські відносини. З вашого дозволу. Можна одну тоді ремарку відповідь? Так, якщо можна, мій короткий коментар. Пані Олена сказала про такий діалог, бо Український кризовий медіа центр з радістю у виступі майданчиком, де якраз зустрінеться влада, великий бізнес та представники малого та середнього бізнесу. Прошу, що таке коментар. Бачите, нам кажуть, великі мережі вам поможуть, як користуватися. Це нагадує таку ситуацію, що ваші друзі-конкуренти дадуть вам отруту і навчать її споживати так, щоб зразу не вмерли. Це з тої опери. Це перше. А друге, оцей діалог тут мав бути до того, як Верховна Рада з подачі уряду прийняла закон, який зараз діє. А не після того, як ні з ким не порадившись, десь там вночі зібралися в тій Верховній Раді, так же приймався цей закон. Прийняли, а потім, коли починається реакція від суспільства, починається імітація нібито якогось переговорного процесу. Оце імітація, коли вже норми законотворчі діють. Про що нам тоді говорити? Дякую. Пока виступала прекрасна жінка, я сидів і улыбався. Вона стояла і улыбався. Чому? Мені напоминало фільм «Место встречи изменить нельзя». Когда говорил, ти не бойся, ми тебе не больно зарежем. От приблизно так это і було. Значить, вопрос вот в чому. Якщо внимательно слушали виступаючого, сначала было сказано, что аппараты подешевеют, хотя вчера буквально интересовался, 6170, по-моему, гривен самый дешевый. Ну, может, не Рубитровский еще не знает о новшествах. Но готовность, власть готова сделать дешевле аппараты, власть готова научить чему угодно, значит, только чтобы были аппараты. А в чем же самоцель этих аппаратов? Ну, нам было сказано, что следи за наличкой. Ну, тогда вот я задаю вопрос и поясняю всем, чтобы поняли, о чем я спрашиваю. Раньше кассовые аппараты тоже были. Единственное, они не были включены в эту вот систему онлайн. То есть в конце дня каждый бизнесмен брал, считал свою наличку, чеки и передавал утречком телефоном налоговую инспекцию. Какую сумму вчера было набито. Теперь, значит, то же самое делает аппарат. Но посылает почему-то эти данные не в налоговую, а в какому-то эквайру, который почему-то как сейчас недавно еще работал до 5 часов. Мой объект работает до 11. Поэтому утром мне эквайр перезванивал и говорит, что вы там вчера набили, дайте-ка я запишу. Где же тут учет налички? Ведь по большому счету я что раньше мог отбить, что хотел, что сейчас могу отбить, что хотел. Только идет данные якобы онлайн. Какой контроль налички здесь идет? Вот я не понимаю. Все можно ответить. Я хочу сказать, что трафік переходить через екваріумові компанії, але дані потрапляють до Державної фіскальної служби. І хочу ще раз підкреслити, що введення касових апаратів, а також посилення і контролю за готівковим обігом – це є інструментом
для детінізації економіки. Ми з вами стояли на Майдані, ми пройшли революцію гідності, ми говорили про те, що ми хочемо жити в справедливій країні, демократичній країні, розвинутій, де люди мають достойне заробітні плати, пенсії. І це якраз не суперечить тим нашим прагненням, які в нас були рік тому. Нічого не змінилося. Ми хочемо детінізації, ми хочемо контролювати готівкові обороти. Мова не йде про збільшення податкового навантаження. І ще одну тезу скажу вам. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день, коли Україна опинилася в таких складних економічних умовах, тому що в нас на сьогоднішній день є війна в країні, ми мусимо це визнавати. Ми приймаємо непопулярні речі і починаємо оподатковувати пенсії. Пенсіонери, які на сьогоднішній день мають менше можливості, ніж приватні підприємці, не виходять на вулицю, не палять майдани, вони сплачують ці податки, тому що вони розуміють, що треба цей час перетерпіти. Да? Це, що на сьогоднішній день країна мусить кожна людина мусить долучитися до того, щоб країна наша стала квітучою європейською. А приватні підприємці на сьогоднішній день говорять про те, що дуже дорого. Так я, моя теза про те, що не уряд зменшує вартість касових апаратів, а уряд чує вас, і уряд говорить з постачальниками, з виробниками про те, що привозили інші касові апарати. Тому що місяць тому там було 6 заявок, здається, всього на їх купівлю, тому що всі чекали, що касові апарати відмінять. А зараз пішов ажіотаж. І, звичайно, компанії швидко шукають різні можливості, яким чином привезти більш дешеві касові апарати. І вже є рішення 3,5 тисячі гривень. Касовий апарат, зараз закінчується його реєстрація. Тобто він буде доступний. Тому, на завершення, я розумію ваші всі побоювання. Я теж людина, я прийшла з бізнесу, я розумію, наскільки важко. Але не всім не вистачає оптимізму. Якщо б ми мислили позитивно і були готові послухати один одного, то я впевнена, що виграли б ми всі, і підприємці, і уряд. Є така дилема ув'язненого, можете почитати в інтернеті, яка говорить, що ми можемо виграти лише, якщо ми будемо діяти спільно. Якщо ми будемо діяти кожен сам за себе, то програє врешті-решт і держава, і бізнес. Тому я вас запрошую до діалогу, я готова, я відкрита, мої телефони у всіх є, готова зустрічатися, готова надавати консультації, організовувати тренінги, говорити з виробниками касових апаратів, ще можливе здешевлення. Готова говорити з вашими партнерами, а не конкурентами, щоб вони надавали вам партнерські послуги. І готова підставити вам плечо і стояти з вами пліч-опліч, тому що ми всі одна країна. Дякую дуже. Оксана Матвійська, у мене питання до Олени Макієвої. Будь ласка, Олена. Я до вас хочу, так, до вас. А вам не здається, що ця ситуація занепокоєння підприємців щодо введення касових апаратів означає, що фактично трошки змінили причину та наслідок, що тінізація і такий спротив, який є з боку підприємців, то є реакція на ту нездорову податкову систему, яка є. Це навантаження. Можливо, якби або зниження податкового тиску відбувалося паралельно, суттєво, не номінальне, реальне зменшення податкового тиску відбувалося паралельно з введенням касових апаратів, то це сприймалося трошки по-іншому. А не так, що давайте зараз, в країні ситуація складна, зараз ви маєте заплатити, а потім ми, коли закінчиться війна, ми вам якось там послабимо податкове навантаження. Може, просто є певне розчарування людей у тому. І тут, може, не справа в оптимізму, а в тому, що були певні обіцянки, а вони залишилися цяцятками. Будь ласка, прокоментуйте. Дякую за ваше запитання. Насправді, зміни до закону про використання касових апаратів були разом прийняті зі зменшенням ставок єдиного податку, якщо ви пам'ятаєте. Це перше. Тобто податки, єдиний податок зменшений, ставки, обсяги групи збільшені. По-друге, на сьогоднішній день є мораторії для підприємств до 20 мільйонів гривень на рік на перевірки, на 2 роки. Це безпрецедентна практика. В жодній країні світу немає таких мораторіїв, щоб 2 роки 95% бізнесу в Україні не перевірялося податковими органами. Інша історія, що інколи дійсно мають місце незаконні дії з боку представників ДФС. Але наразі ми працюємо з цим і готові реагувати на кожен окремий випадок.
І третє. Ми зараз розробляємо податкові реформи. Міністерство фінансів запропонувало індустріальну відкриту платформу, але, на жаль, не дуже багато людей хочуть витратити свій час, вихідний день, прийти і подискутувати, яка ж повинна бути податкова реформа. І от я щойно, я можу сказати, що найактивніші організації, які беруть участь в обговоренні, щось створюють, да, і допомагають, це компанії, це такі організації, як РПР і Нова країна. Вони завжди присутні на всіх платформах. Тому я вас запрошую, приходьте, ми зразу з вами побудуємо ту податкову модель, яка буде ефективною для бізнесу і для держави. Я хочу сказати, що тут повинен бути баланс інтересів, і яка буде працювати з наступного року. Дякую. До мене. Маємо ще одне питання, коротко, будь ласка, за правом часу. Спасибо. Здравствуйте, Рідько Вячеслав, я предприниматель с 96-го года в Донецкой области. Вы знаете, в чем сегодня кроется проблема? Я давно занимаюсь этим вопросом, с Продан разговаривал, и с Кужин на предмет введения кассовых аппаратов, я как предприниматель. Проблема кроется в том, что вы сначала действительно, как сказал коллега, приняли решение, а потом идете не в диалог не вы лично, а вы как власть. То есть надо сегодня разжевывать. Это первый момент. Второй момент очень важный, что система кассовых аппаратов введенная должна быть как система учета наличных денег. Вы абсолютно правы, когда средний и крупный бизнес под СПД заходит, дробит свои предприятия и платит аж 200 там, или 400 гривен. Поэтому, если это рассматривать как систему учета, предприниматель потом разберется и скажет спасибо. И еще такой момент. Там, где есть территория, где нет интернета, то, о чем говорила девушка, то временно можно ввести в обязательном порядке, в ручном режиме, да, это сложно, выписка чека. Это как исключение. Сегодня действительно государство идет навстречу предпринимателю, но диалог постоянно должен быть. Кстати, модель профессора Кендюхова, вы, наверное, слышали, подразумевает введение кассовых аппаратов. И все развитые страны, которые двинулись вперед, они только через систему учета это сделали. Спасибо. Поэтому диалог важно, чтобы был постоянно. Дякую дуже вам. Я погоджуюсь з вашими коментарями. Ваше зауваження, пропозицію беру до уваги і буду про неї говорити. Дякую дуже. Добрый день, газета «Частный предприниматель». Два вопроса. Очень короткий к Елене Макеевой, когда было названо 98% покрытия. Пожалуйста, можно не сейчас, а сошлитесь. Где такая информация подтверждающая существует официально? И к выступающим, что кроме вот сегодняшней акции, какая она, что будет проходить в Киеве? И на дальнейшее, что вы планируете? Спасибо. Дякую за ваше запитання. Інформація відкрита, вона анонсується завжди на будь-яких податкових форумах. Це інформація статистичні дані Державної фіскальної служби, тому що на сьогоднішній день вся звітність подається онлайн, і вони можуть аналізувати, яка кількість подається дійсно через каналами інтернету, яка невелика кількість подається сьогодні в паперовому вигляді. Дякую дуже за ваше запитання. І в мене теж я хотіла приєднатися до вашого запитання, тому що сьогодні їздити треба на зустріч, щоб розуміти, де приїжджати, а де ні. Дякую. Ну, я хочу сказати, що ми якраз люди позитивні. І вважаю так, і переконані, свято я зокрема, що якщо нам уряд і парламент не підуть на зустріч, то ми будемо говорити з другим урядом. Крапка. Дякую. Дуже дякую, колеги, дуже дякую, пані Макеєва, що ви до нас прийшли. Сьогодні такий діалог відбувся. Ще раз наголошую, що ми готові приймати всіх представників за одним столом, щоб дійти компромісу. Дякую ще раз, колеги, наступний наш брифінг.